Говоримо про наслідки, коли ви не приймаєте своє. Я розкажу на своєму прикладі. І ви можете проаналізувати, понаблюдати і вивести своє. Розумієте? Ваше, воно вас завжди веде і приводить до чіткого того, що має бути. Коли ви не чуєте через знання, то вам дасть через кризу. Я вас благаю, не чекайте кризи. Коли ви відчуваєте, що от воно не ваше, вам не туди, не чекайте удару. Удар буде або в здоров'ї, або тим, що вас просто зложить, положить і ви будете лежати, або в фінансах, або якісь там от розриватиме, рватиме, поломки і так далі. Розумієте? Не чекайте цього. Я от просто вас закликаю до цього. Проаналізуйте, подивіться, що ваше. І коли у вас воно є, шукайте собі те інше. Коли у вас є, от, так сказати, земля під ногами. Бо коли виб'є землю, то тоді удар буде, такий плачевний. Я на собі це пройшла. Я людина, яка завжди хотіла якоїсь інструкції, хоча я знати про це не знала. Мені так хотілося, щоб якщо я піду направо, то було отак-то, отак-то. Якщо я піду наліво, то було отак-то, отак-то. Тобто, щоб я знала, що мені робити, відповідно роблячи це, я отримувала відповідні наслідки і все. Так якби прорахувати наперед, розумієте? І от картина така, що я на підсвідомості це, так сказати, шукала. І виходить, що мені колись там одна знайома порадила, що звернися там до нумеролога, хай тобі зробить розрахунок. І от, все ясно, там Венера в такому-то домі, там туди зайшло, туди вийшло, там зараз хтось там кудись там війшов. І я людина, яка сміялася з цього. Я це не то, що не приймала, я вважала, що це такі. І виходить, я кажу, ладно, в мене настільки була криза, що вже ладно, хай буде хоч що хоч. І мені зробили той розрахунок, і в тому розрахунку чорно по білому пише, що якщо ти вибиратимеш роботу, так, яку нав'язана, та, яка по диплому, те, що треба, з тебе вимагають, так сказати, те, що суспільство, тому, то значить тебе буде недобре, тобі треба інше, тобі треба ото-то. Читаючи це, я не то, що це не приймала, я просто, що за бред, як? Я ж юрист, і в мене ж дипломи, 2 червоних дипломи, ви що? Побідуну, розумієте? І лізу я знову, влупило мене, я витяглася, опять полізла, опять влупило, не чую знов влупило. Дійшло до максимальної кризи в здоров'ю, розумієте? І тільки тоді я почала хоч якось десь там розбиратись. Коли я витягла себе в стані, прямо трупака, то тоді я почала туди поглинати, розумієте? Я вже почала в то, так сказати, вірити. Я вже почала туди занурюватись. Тому зараз, коли я чую людей, які кажуть, я не вірю, це прекрасно, що ви не вірите. Значить, життя вас, так сказати, благословило, оминуло. Блаженство, не вірте, блаженство. Коли вам буде треба, ви повірите. І дай Боже, щоб вам не треба було вірити в оце все таке щось незвичне і містичне. І от картина така, що виходить, я, працюючи на роботі, там бабахнуло, я звільнилась, витягла, знов полізла на роботу, знов отак. І от коли воно не твоє, тебе якби підказує тобі дають спочатку такі маячки, підказки дають, але ж ти не бачиш того, ти як якийсь сліпий чи що, я не знаю. Я от ходила на роботу, скільки разів, одною тою самою дорогою, нічого не міняється. І тут було так, що я йду на роботу, і я прямо, не знаю, куди йти. Наче якийсь лунтик, наче загубилася, розумієте? Тобто, якби на рівні мозгів це не поняти. Мене поймуть тільки ті люди, хто по навігатору ходить, хто буває дорогу додому забуває. І це не проблеми психологічні, розумієте? Це таке є, що ти знаєш, наче ти тут, наче ти не тут. Це коли ти виходиш, а в тебе таке враження, що як нема землі. Або, наприклад, коли ти лягаєш, а тебе таке враження, що ти падаєш. Або, наприклад, коли ти ти кудись ідеш, а дороги нема. Хоча, якби вона є, та дорога. Я не знаю, як це на словах пояснити. Це, хто пойме, той пойме. Основа. Що от я йду, я наче заблудилась, наче я не розумію, куди йти. При тому я чітко знаю, куди йти. При тому я, в смислі, я не знаю дорогу. Я знаю, куди йти. В результаті, я потім розказувала, це, з мене посміялися. Я думаю, що теж щось не то, знаєте, як це, забути дорогу.
Потім другий раз було таке, що виходить, я була на в відпустці, а прийшовши з відпустки, я не знала пароль. Там до комп'ютера, до кожного комп'ютера був свій пароль. І от я його як забула. Тобто кожного дня, вводивши цей пароль, я його забула, понімаєте? Наче хтось в тебе пам'ять стер, наче ти, я не знаю, як це пояснити. Максимально забула, при тому він в мене був записаний, кудись іщез. При тому він в мене був отамто занотований, теж нема, розумієте? В результаті там, потім цей пароль цілий день відновлювали, якось відновили просто. Потім маячок був такий, що я, кожен раз там наставляю будильник, встаю і так далі. Тут я цей будильник наставила, він подзвонив, я його виключила і благополучно далі лягла спати. Тобто я навіть не прослідкувала ці моменти, проспала. Були моменти, де виходить там картина, де от конфліктна ситуація, вже тебе так виганяє, І я знову там вирішилось, все, далі знов там сижу. Потім було так, що виходить, сниться сон, і в тому сні конкретно каже отак-то, отак-то. І я знаю, який буде наслідок, все одно роблю, розумієте, все одно жду, бо як так, бо ж то юрист, бо ж то треба, бо ж то моє, я собі ж вирішила, що я ж юрист. Розумієте? І кожного разу, раз за разом був удар за ударом. Було так, що я з роботи йшла, там в магазин заходжу, і от там було, що не розрахувалась, і потім я виходжу, заходжу знову, і тут я не розумію, де я, просто я не розумію, що це за магазин, де це як іти додому. І потім воно якось так на секунду, і потім ти назад вертаєшся, вроді все розумієш. Це те саме, коли ви, наприклад, щось вирішили йти брати, ви туди йдете і забуваєте, по що йшли, розумієте? І от таких маячків було багато. Було таке, що виходить, я там 1000 разів сканувала довіреність, тобто оригінал від копії відрізнити, це хто хоч зробить. І от одного разу я виходить на оригіналі, пишу, що це копія, розумієте? Тобто настільки, якісь такі моменти, і кожного разу тобі каже, що зверни увагу, щось не так, подивися, чого не то, що не то. І що? Я бачила це? Ні, я не бачила. Я тільки, коли прямо дно, тільки тоді я розумію, розумієте? Або коли тебе саму не виженуть. Потім, війна ж почалася, там ми виїхали, потім приїхали там на роботу. І виходить, була картина, що я розумію, що вже все, треба йти, крапка, вже доходить. І я розумію, що наслідок мій, самий болючий, це те, що здоров'я, опять відбере здоров'я. І я розумію, що я не хочу той стан. І я собі думаю, все, треба робити кроки, але трошки ще посижу. І тут виникає ситуація, коли просто з нічого виникає конфлікт, де мене звинувачують, де я там починається оце вся. І я просто бачу, що от що тобі каже, якщо ти не робиш це сама, то Всесвіт зробить це за тебе, розумієте? Якщо ви через якусь свою, не знаю, там піліну, бажання, ще побуду, ще так, вам Всесвіт вас звідти викине. Якщо та людина не ваша, вас звідти прибере. Якщо та компанія не ваша, вас звідти прибере, розумієте? Якщо оточення не ваше, компанія, там, робота, ще там, розумієте? Якщо воно вам не туди, то вас приведе до того моменту, де ви маєте бути. Але от поки вас не приведе через жопу, зачасту людина не розуміє через слова, через підказки, через певні моменти, тільки через кризу, розумієте? І от коли ви бачите якісь маячки, що щось робиться, а не те, що треба, що вам наче каже, що не туди, то не лізьте туди. Не лізьте, успокойтесь, залиште це, розумієте? Покопайтесь, взнайте. Тільки тоді робіть кроки. Але ж ні, ми ж не так робимо. У нас все галопом по Європі, а потім сидимо і страдаємо, розумієте? Щоб не було плачевних наслідків, відразу думайте про свої кроки або їх відсутність.